Кімнаті до нашої студії завітали Олена Одінцова і Альбіна Кондратюк, організатори Хаво. Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Отже, так. Отож, Радсад Миколаївського району придумали, створили такий собі молодіжний центр Хаб. Я пропоную зараз подивитися невеличкий сюжет, да, для знайомства, що це таке, як це відбувається, а потім обов'язково продовжимо нашу розмову. Давайте подивимось. У Радсаді Миколаївського району активно розвивається молодіжний центр «Хаб». Ініціатива створення належить старшокласникам місцевої школи. Навколо себе вони зуміли об'єднати мешканців села різного віку, адже кожен знаходить для себе щось цікавеньке. Так, наприклад, для дітей проводять майстер-класи, а з дорослими шукають спосіб покращити умови проживання. Спілкуються, навчаються і розвиваються разом. Підіймають проблемні соціальні питання та знаходять шляхи їх вирішення. До нашої студії завітали керівник та два лідери молодіжного центру. Вони детальніше розкажуть про свій хаб. Ну що ж, ще раз доброго ранку. Тепер вже точно переходимо до нашої розмови. І як сказали наші журналісти, ви нам розкажете про ваш хаб. Будь ласка, вам слово. Для початку давайте розберемось, звідки з'явилася ідея створення такого молодіжного хабу і покроково розказуєте нам свою історію. Так, коли ми говоримо слово «хаб», то завжди виникає дуже багато питання, що це таке, звідки він, для кого і таке інше. Так. Тож розповідаємо. Хаб – це вільний простір, де всі ідеї стають реальністю. Ми покращуємо розвиток села та нашої молоді, намагаємося зробити життя нашої місцевості корисним та цікавим. Дивіться, з'явилася ідея. Мало того, що ви її придумали, як ви її втілювали? Так, рік тому до нас у Радсадівську школу приїздили представники благодійного фонду «Родини не читайло». Вони проводили тренінги для розвитку молоді та розказали про хаб, взагалі, що це таке. Нам ідея дуже сподобалась. Та ми вирішили її втілити у життя. Ми зібрали групу старшокласників, десь 8 чоловік, та вже почали її втілювати. Нам дуже допомогли батьки наші та односельці. Так, тому так. Що дійсно, да, інколи ідеї недостатньо, да, от для того, щоб її втілити. Потрібна безумовно допомога людей, що оточують. Це і села. Якщо не помиляюсь, я знаю, що і опитування ви створювали, цікавилися, що цікаво для села, зокрема для молоді, що б хотіли навчитися, чого побачити. От розкажіть, будь ласка, про це більш детальніше. Так, ми дали у школу оголошення, щоб діти приходили до нас, та ми проведемо опитування, анкетування. Вони завітали до нас, та ми розповідали, що таке хаб взагалі, що він несе за собою, яку користь та для чого він. Вони нам написали, що їм буде цікаво там побачити, чим займатися, що вони хотіли дізнатися. І отак ми виходили з цих їхніх пропозицій та ідей. Тут виникає питання, от одразу навіть згадуючи свої шкільні роки, там я думала, ну от іти якісь опитування. От ну не хочу я проходити опитування, не хочу я витрачати на цей час. От як ви захоплювали, щоб приходили, от писали свої відповіді, пропонували свої ідеї? Не знаю, усі добре це сприйняли. Добровільно. Прийшли. Так, так, да. Дуже багато прийшло дітей. Написали залюбки анкети, подякували нам, сказали, що вони в нас вірять і що... Вони були зацікавлені цим. А от які взагалі реакції були, коли ви почали от пропонувати таке створити? Спочатку ніхто не міг зрозуміти, що таке. Дуже довго часу витратили на те, щоб розказати. Вони всі думали, що це якась абревіатура, що... Це якось переводиться, але... Тобто так от. Доводилося роз'яснювати, да, насправді, що ж відбувається, що це таке буде. Але стартували, да, доволі успішно, доволі непогано, і вже не один місяць існує ваш проєкт, так? Так, вже існує півроку. Угу. І, думаю, вдало. Ми проводимо різні майстер-класи, ми проводимо анімаційні вечори, дискотеки,
плани, ну, працюємо над проєктами різними. От, зокрема, над якими проєктами? От працює зараз ХАБ у Радсаді Миколаївського району. Так, навесні ми вже працюємо над цим проєктом озеленіння нашої місцевості. Тому навесні ми вже думаємо працювати над ним. А взагалі, от розкажіть трошки, де беруться ідеї от саме для цих лекцій, для різних проєктів, для розваг? Чи, можливо, пропонують самі учасники, чи ви самі десь із новин шукаєте найцікавіше, найактуальніше? Взагалі нам пропонують діти, і що б вони хотіли почути, побачити. Знаю, що і лекції у вас відбуваються, і тренінги, що от вам всі допомагають. Хто може брати участь у цих тренінгах, у цих лекціях? І ще хотілося б сказати, чи це можуть бути лише мешканці Радсаду? Чи це можуть от долучатися, приїжджати? У кого є бажання? Всі бажаючі? Ні, це всі бажаючі, але ми проводимо, зокрема, для дітей до 16 років. Це не тільки Радсад, це можуть приєднуватися любі підлітки. Як часто? От як часто у вас відбуваються певні заходи, які створені, зорганізовані вашим хабом, вашим майданчиком таким? Ну, раз в місяць ми проводимо щось цікаве. Раз в місяць тільки, так? Зазвичай, коли так. Є вільний час. Так, да, тому що ми вже і школа, і гуртки теж. Слухайте, от хотілося б от від вас порад, тому що багато хто, от я читала в мережах інтернету, хочуть, намагаються створити такий хаб, такий центр, такий майданчик для розвитку молоді, для розвитку культури. Є дуже багато ідей у людей, але дехто боїться, може, деякі є страхи. От дайте пораду, от як розпочати, як просувати свій проект для того, щоб мати певні результати. От у вас з'явилася ідея, ви не побоялися, створили хаб. Що далі? От від вас поради, будь ласка. Я думаю, спочатку треба дуже хотіти цього, тому що якщо без цієї іскри воно нічого не буде, тому що тобі завжди потрібно чомусь прагнути, щось дуже хотіти. І з цієї ідеї треба донести всім людям і показати, що вона насправді є важливою, тому треба вірити в себе та в свої сили. Дякуємо вам. І трохи хотілося б Альбіну теж запитати. Ну, проанонсуйте, що у вас планується на наступний раз, щоб, можливо, і наші миколаївці просто приїхали до вас, подивилися, взяли участь теж. Ну, ми будемо, можливо, проводити майстер-клас, різні майстер-класи, тому що напередодні у нас свято Великдень, і ми хочемо провести майстер-клас писанок для дітей, там, можливо, дорослих, і ми запрошуємо всіх бажаючих до себе. Ще одне питання, мало не забула. А от хто у вас проводить майстер-класи? Де ви шукаєте? От? Якщо ми можемо це зробити, то ми дивимося в інтернеті, як пошагово це зробити, та показуємо ми. Або запрошуємо навіть з міста Миколаєва людей, які нам показують. І приїжджають, і от... Так. Напевно, найбільше ажіотаж, коли так проводять хтось інший, приходять дивитися і брати участь. Так, да. Слухайте, дійсно, дякуємо вам, що завітали так, до нас. Так, хочу сказати, що от проанонсувати, що ви от такі наші перші гості, це рубрика «Зробили разом». Сьогодні у вигляді гостей, так, ми розказали, що якщо об'єднатися, от сама фраза «зробити разом», якщо є ідея, якщо об'єднатися, обов'язково буде мати певний результат. Варто не боятися, і командна робота, вона завжди дасть певні результати. Ми вам дякуємо, ми бажаємо вам успіху і натхнення у ваших подальших проєктах. Діліться з нами. Нам цікаво. Ну, я нагадаю, що до нас завітали організатори хабу Олена Одінцова і Альбіна Кондратюк. Дякуємо, що завітали, приділили нам час, розказали про цю ідею, бо дійсно класна ідея, ви молодці, і що дійсно командною роботою ви її втілили у життя.